Водойми, літній порятунок чи загроза для життя? Місць, де можна поплавати та поніжитися під сонцем, у Сумах вистачає. Та чи всі вони безпечні? Де в нас гостинні пляжі? Та де тепер можуть комфортно відпочити люди з особливими потребами? Знає Світлана Паламарьова. Микола розсікає хвилі регулярно, щоб підтримувати форму, а ще займається підводним плаванням. Та каже, на інвалідному візку не скрізь можна дібратися до води. Я погружався з кладки риболовної, і там лежала бревнышко. Мені просто треба було ползком ползти. Там от я стелила каремат, мама мені стелила, я переползав. Це було дуже неудобно, дуже, можна сказати, так навіть... некрасиво. Сьогодні ж хлопець уперше випробовує спеціальний пандус. Він бетонний і покритий гумою, щоб не подряпатися. Не перший пандус, який вот на пляжі, як в інших містах, я зустрічав. Ну, цей... один із самих удобних. Пляж для інвалідів у Сумах облаштовують уперше. Він знаходиться в парку імені Кожедуба. До 1 червня обіцяють закінчити всі роботи. Осталось тільки завести пісочок і зробити дорожечки. Діткам маленька буде пісочниця. Загалом же в Сумах 21 зона відпочинку, 13 із них уже обстежили спеціалісти. Вода чиста від мікробів, а от безпечне дно знайти важко. Водолази обстежили озеро Чеха, зони відпочинку на Криничній, Тополянській, Острівець на Басах і пляж Студяга. Дуже добре купатися, дно чисте. Все добре, ми бачили, як чистили пляж недавно. Да нет, конечно, не уверен, просто на свой страх и риск. На свій страх і ризик теж є де відпочити. Поки є проблеми по Голубим озерам, є проблеми по Макового, це база Вітязь, там, кстати, глибина одразу майже 6 метрів. Є місця, в які просто купатися опасно. От, наприклад, на Чеха там було взято неймовірне кількість битого стекла, железа, бетону і всього прочого. Такі сюрпризи можуть стати причиною трагедії. Рятувальники дістають із під води повний набір небезпечних предметів, тому не радять пірнати з розгону. Минулого року необачність забрала життя 7 жителів Сум. І з початку купального сезону 2014 на водоймах області вже загинули 2. 90% дорослого населення це тонуть в алкогольному сп'янінні. Якщо в алкогольному сп'янінні, до води взагалі не потрібно підходити. Також ж діти без присмотру дорослих купаються в невідведених місцях, це пригають з бугрів, з вишок, з дерев, тарзанки так називаємо, і здебільшого калічаться. Слідкувати ж за порядком на пляжі повинні підприємці, які мають поряд торгову точку. А от обстеження дна вони можуть замовляти водолазам по бажанню. Його виявляють не всі, бо ця процедура не безкоштовна. Вода ж у власності обласних інстанцій. Головна колізія в тому, що прибережну територію контролює інспекція з благоустрою міста. А от водні простори хіба що під наглядом Нептуна. Світлана Паламарьова, Віктор Лапченко. На часі новини.